Вже з самого ранку на Майдані Героїв лунають колядки. Їх виконують дитячі вертепи з дитячо-юнацької школи «Спас». Серед її учнів і Макар, який сьогодні у ролі чорта, що рятує Різдво від зла. Він вже точно знає, як козаки святкували Різдво. Вони накривають на шкіл і ходять по інших домівках, колядують і сядрують. Я особисто готую кутю з моїми родичами. І потім, вже на святвечір, розносу її по домівках різних. І за це той, хто сідрує або колядує, отримує або гроші, або цукерки. От маленька Оля сповіщає радісну новину. Я приходжу і говорю, що з'явилась зірка, яка означає, що народився син Божий, якого звуть Христос. Дівчинка розповідає, як правильно треба розпочинати святвечір. Каже, у її родині заведено саме так. Треба приготувати кутю, і щоб розпочати святкування, треба з'їсти по ложці куті і тільки потім почати святкувати свято. І коли ти приходиш до кожної сім'ї, ти спочатку даєш скуштувати своєї куті, і потім починаєш співати якусь пісню із колядами. З вертепом сьогодні тренер-викладач дитячо-юнацької школи «Спас» Марія. Вона говорить, діти у школі навчились усім українським традиціям і сьогодні відтворюють біблійні сюжети. Ми всі знаємо ці традиції і підтримуємо їх відродження. Це по-перше. По-друге, коли діточки отак разом збираються, вони більш глибоко вивчають оці коріння, оці традиції і вже більш змістовно говорять про це, празнують, ходять, колядують не просто так, а несуть світ, мир. На сцені народні колективи співають різдвяні пісні. А вже поза сценою представники братства «Сталі Запоріжжя» відтворюють справжні козацькі середньовічні бої. Сьогодні це командні бої. Сьогодні буде один, так сказати, виживати проти двох. Тобто показуватися буде, на що потрібно там звертати увагу, як потрібно вести себе з превосходящим числом противника і як працювати, допустимо, більш тяжкому противнику, да, більш тяжкому рицарю проти двох більш легких. Цель – це показати людям, перше, що здоровий образ життя, а от, второе – це якби, що не перевелся козацький род в Запорожжі. Організатори свята зазначають, хочуть повернути до Запоріжжя українські традиції. Насамперед, раніше ж не було такого, ну, ті ж вертепи, да, дитячі, зірки, от ви бачите, дуже багато зірок наші діти зробили, бо раніше це було тільки на Західній Україні, збереглися ці традиції. Ну, на жаль, на Подніпрянщині вони вбивалися, але існували по селам і все. І зараз відроджуються, бо не тільки в Запоріжжі це робиться. Хочу сказати, що наш земляк Дмитро Донцов дуже хорошо сказав, дуже добре, народ без традицій не живе животіє, коли втрачає свої, йому вбивають голову чужі. І сьогодні наше завдання ці традиції утримати. Святкування тривали до вечора. Окрім колядок та привітань, відбулася битва лава на лаву, а також різдвяна молитва. Орадуйся, земле, Син Божий народився. Антон Рудак, Олександр Гоц, ТВ5.